Соломія Крушельницька народилася в селі Білявинці Бучицького району 23 вересня 1872 року. Коли Соломії виповнилося 6 років, родина переїхала в село Біла Тернопільського району. В 1893 році Соломія Крушельницька вперше виступила на концерті як солістка в Тернополі, виконавши пісню «На городі коло броду». Музичну освіту співачка почала у Тернопільській музичній школі товаристів приятелів музики, а в 1891 році вступила на вокальний факультет Львівської консерваторії Галицького музичного товариства. 15 квітня 1893 року Соломія Крушельницька з великим успіхом дебютує з партією Леонори в опері «Фаворитка» в театрі «Скарбка». Для вдосконалення майстерності виїздить до Італії. Виставка в Держархіві Тернопільської області містить чимало документів про життя славетної співачки. Є, наприклад, донесення Тернопільської воєводської команди Держполіції про концерт, який вона провела у Тернополі в серпні 1928 року. Є ксерокопія свідоцтва хрещення Крушельницької, Соломії Крушельницької. Також різноманітні публікації в газетах, в пресі про її творчі здобутки. В селі Біла, слід сказати, був відкритий музей, в будинку, в якому проживала Соломія Амбросівна Крушельницька. У репертуарі Соломії Крушельницької понад 60 партій світової оперної класики. Кожен свій концертний виступ Соломія Амбросіївна закінчувала виконанням українських народних пісень. На виставці в Держархіві є документи виконкому Тернопільської обласної ради про відзначення 100-річчя від дня народження Соломії Крушельницької. Документи, що свідчать про проведення у Тернополі конкурсів на звання лауреатів премії імені Соломії Крушельницької. Ми, звичайно, не змогли не зробити таку виставку, тому що це людина світової слави і наша сама, одна із самих славетніших наших землячок. Виставка «Святиство і імення Соломії» триватиме в Державному архіві Тернопільської області впродовж місяця.